дворі будинку по проспекту Соборному, 81, працівники Вельтуму ремонтують пошкоджені баки. На контейнері міняють коліщатка. Ціна одного нового – 300 гривень, не враховуючи роботу і транспортування баків. Ну, сьогодні ми производили заміну трьох колес на металічних контейнерах. Срізали болти і ставили нові. Поломка із-за того, що, видать, був перегруз. Ну, скоріше всього, контейнер колесо спускали і отламали. На підприємстві кажуть, коліщатка так само, як і контейнери, псуються через перенавантаження. Люди викидають у баки геть усе, а вони призначені лише для твердих побутових відходів, кажуть у Вельтумі. К сожалению, наши жители перегружают контейнеры нетипичным для этих контейнеров грузом. Грузится строительный мусор, к сожалению, листва тоже сюда не предусмотрена, она перегружает контейнеры. И очень часто загружаются контейнеры землей. Производят уборки на приусадебных участках, в скверах, газонах, и этот мусор идет в контейнеры. А колеса этот вес не выдерживают. Ще одна проблема – умисне пошкодження контейнерів. Найчастіше їх підпалюють невідомі. Только в 2019 году 125 контейнеров было сожжено. Причем они сожжены, они не сами сгорают. В этом году уже 60 контейнеров сгорело. Контейнер рассчитан, его технические характеристики рассчитаны на противовозгорание. То есть от окурка он, естественно, не возгорится. Это естественно подпал. На підприємстві зазначають, усі контейнери намагаються відремонтувати чи замінити. Втім, на місцях, де баки ламатимуться регулярно, там Вельтум скоротить кількість контейнерів. Також у компанії нагадують про дбайливе ставлення та закликають у разі фіксації порушення телефонувати на номер, що вказаний на екранах. Анонімність скарг гарантована. Яна Потоцька, Сергій Ригеда, телеканал Z.